Глядачі нас інфо в шортс новинах. Російська актриса Лія Хеджакова, яка ще до вторгнення РФ Україну підтримувала нашу країну, поскаржилася журналістам, що її прибрали з усіх вистав. За словами самої 84-річної актриси, її вже повідомили про те, що її зняли з репертуару сувремінника. Вона бачила наказ керівництва. А також новий розклад постановок пишуть роззмі». Вона Мене попередив директор, що мене більше в репертуарі не буде на вимогу якихось розгніваних людей, які пишуть у листи. Департамент культури підтвердив, щоб мене прибрали з. Репертуару театру сиджу і плачу. Я все розумію, знаю, хто це пише, хто це організовує, але зробити нічого не можна, повідомила актриса. Також Ахіджакова звернулася до члена ради при Путіні з прав людини. Щоб дізнатися, хто ж вирішив прибрати її з вистав. Варто відзначити, що актриса далеко не перша, яку позбавляють роботи через позицію щодо війни в Україні. До зустрічі.